Ісусе, ось ти не поряд. Ось тут б'ється твоє євхаристійне серце. Ти дійсно є тут, живий Бог, який став людиною. І ще залишився, щоб бути пожертвою наших душ. Величаю тебе, мій Господи, на цьому престолі і на престолах цілого світу. Ісусе, ти є укритий у кожній церкві, перебуваєш у маленькому кроваті і з нього розсилаєш ласки на кожну людину, на усіх своїх дітей. Ісусе Євхаристійний, ти говориш безмежною любов'ю до кожного, навіть до найбільшого грішника. Усе прощаєш, бо хочеш мати нас з собою у небі. Колись ти сказав, хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним. І я воскрешу його останнього дня. Дякую тобі, що залишився для нас у Євхаристії. Дякую, що можу кожного дня приймати тебе до свого серця. О, який великий і безцінний дар! Всемогутній Бог приходить до немічної і негідної людини, щоб наповнити душу собою, щоб перемінити мене у себе. Дякую тобі. Пробач, що так часто бракує мені любові до тебе, що так часто серце моє остигне і не прагне тебе. Пробач за все, чим завдаю тобі болю. Ісусе, хліб вічного життя, навчи мене і кожну людину усім серцем полюбити тебе у таємному, найсвятішій дані Євхаристії. Правда, щоб усі тебе пізнали і прийняли до свого життя, щоб ти міг живити усі душі самим собою. Євхаристійний Ісусе, вічна радості і любови, будь улюблений нами і усіма людьми.